Якщо у вас закінчилась туалетна бумага, стався такий рулончик, у вас є завжди рука. Берете руку, так чик-чик-чик, вигребли все, пішли, коротше, в бачок, сняли кришечку, сняли кришку цю і помили руку. Все, ідеальна чистота вашої руки. І туалетна бумага не треба. Воно крайній варіант, можете це розмотати ще, хватить пару підтирань.